З того, що нам повідомили, що він загинув на полі бою. Попрощатися з 47-річним хмельничанином Богданом Грищуком до Свято-Георгіївського храму прийшли його близькі та рідні. За словами колишньої колеги загиблого Олени, він пішов воювати у перший день повномасштабного вторгнення. Ще в 2014 році в АТО воював. Потім, звичайно, з початком війни він одразу пішов воювати. У цивільному житті, каже, був провідним метрологом. Багато років він працював Хмельницька стандартметрологія більше 10 років. Був дуже веселий хлопець, дуже компанійський. Ми з ним народились в один день, тільки з різницею в один рік. Любив тварин, каже Олена, мав домашнього улюбленця. Мав котика вдома, дуже його любив, показував нам з ним фотографії. Ну, він просто був доброю, хорошою, чесною, відповідальною людиною. Богдан служив у 33-й окремій механізованій бригаді, говорить друг загиблого Сергій Голубничий. Спочатку служив у нас в Хмельницькому, але був переведений в якусь механізовану бригаду. За його словами, Богдан загинув на запорізькому напрямку 31 жовтня цього року. У нього залишилися батьки і дружина. Поховали воїна на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Другий захисник, з якими цього дня попрощалися у тому ж храмі 42-річний Василь Петрук, служив у 87-му окремому аеромобільному батальйоні, розповів його однокласник Андрій. Каже, разом навчалися з другого класу. Як людина, золотий чоловік. Безвідмовний. Якщо він мав якусь вільну хвилину, якомусь що треба було, не було такого, я не знаю нікого, щоб він ніби сидів вдома і якогось щось треба допомогти. В школі він любив навчатися, він працюватий, старанний. Як син, він добрий, відповідальний. Ще не встиг одружитися, завести сім'ю. Так сталося. Дуже нам всім шкода. Весь будинок плаче. Був дуже близьким із мамою, розповідає сусідка загиблого воїна Валентина Кирилюк. Дуже він любив маму. Жив з мамою останній час вдвох. Батько помер рік назад. Виріс в наших очах. Дуже хороша дитина. Бо ніколи він нікому поганого слова не сказав, він завжди привітний. За її словами, Василь Петрук загинув 1 листопада цього року у Курській області. У Василя залишилася мати, старша сестра і молодший брат. Поховали воїна на кладовищі в мікрорайоні Ружична. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.